Столичні комунальники прибирають наслідки нічної негоди. Києвом о 3-й ночі прокотилася злива. Повалені дерева, затоплені вулиці та крамниці, підтоплені парки, пошкоджені автівки. Що вже зробили комунальники, розкаже нам Роксолана Бичай. 3-я ночі в Києві злива, град і блискавка. Вулиці столиці залило за півгодини. На цих кадрах підтоплений Хрещатик. Зливова каналізація не впоралася з водою. Залило підземні переходи. Вітер валив дерева і ламав гілки. А це Хрещатик о 7-й ранку. Комунальники ліквідовують наслідки нічної негоди. В крамницях підземних переходів плаває товар. Через пориви вітру зірвало банер зі старого центрального гастронома, який торік горів. Вночі обвалилася частина фасаду. Рятувальники і комунальні служби прибирають наслідки стихії. За короткий час випало 5 мм опадів. Затопило Бесарабку, Хрещатик, Дорогожичі та Лівобережну. Наразі ведуться роботи з очистки ливневих стоків, які не можуть впоратися з такою кількістю води. Сміття від торгових точок забиває стоки, тому й затоплює підземні переходи. Не оминула стихія і Маріїнський парк. Там повалило дерева. Гілка одного з них впала на будівлю Міністерства охорони здоров'я. Працівники взялися самі прибирати розкидані гілки. Невеликі переносили голіруч, а великі тросом чіпляли до автомобіля. Затопило вночі і підземний тунель на перехресті вулиць Олени Теліги та Мельникова. Так комунальники відкачували там воду сьогодні вранці. Півтори години тому відкачали воду, зараз проводимо санітарне прибирання. Головну вулицю столиці затопило, бо під час буревію листя забило зливні труби, розповів заступник мера Петро Пантелєєв. По Хрещатику система дренажна працює 100%. За певних обставин, за певних погодних умов все одно виникає проблема. Тобто проблеми в чистці тут немає. Тут очевидно ситуація була по Хрещатику. Загиблих чи поранених у наслідок негоди в Києві немає, повідомила новинам на Першому речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій Світлана Водолага. Роксолана Бичай, Олексій Гоман та В'ячеслав Машковський. Новини на Першому. Серед наслідків негоди затоплена центральна вулиця столиці. Там нині є наш кореспондент Богдан Хворостян. У нього розпитаємо подробиці. Богдане, що вже поприбирали комунальники? Власне, комунальні служби таки продовжують досі розчищати територію біля будівлі колишнього центрального гастроному. Вони прибирають територію довкола будівлі. Також там працює зараз бригада рятувальників, яка скидає вниз каміння, яке падає з будівлі, тому що сама будівля, власне, постраждала від негоди, деякі її конструкції відвалюються. Можу також сказати, що тут дещо ускладнений рух на Хрещатику від Майдану Незалежності до Бесарабського ринку, оскільки зараз дуже багато техніки працює довкола цієї будівлі. Щодо самого Хрещатика, можу сказати, що комунальники, в принципі, вже прибрали ті наслідки негоди, які тут були, хіба що залишилась тирса від деяких повалених дерев. Перехіди, який затопило в цю ніч, він вже відкритий, через нього можна ходити, але там досі підтоплені крамниці, оскільки вони знаходяться на рівні трошки нижчому, ніж рівень самого переходу. От така, власне, зараз ситуація в центрі столиці. Богдан Хворостян зі столичної вулиці Хрещатик розказав, як там комунальники долають наслідки нічної зливи. Для автомобілістів скажу, що нині там рух ускладнений.